А зараз до ефіру приєднується керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталю, добрий ранок вам. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Наскільки розумію, на вашому напрямку теж відносно спокійною, принаймні для цивільних, була ця ніч. А от з чим стикалися військові? Не для всіх цивільних, на жаль, тому що ворог акцентує свою увагу на Херсонщині. Правобережна Херсонщина – це, як правило, потерпає від тих утисків ворожих, коли вони не мають іншого успіху. Вони дійсно обстрілюють зараз, зосереджуючись на скупченні людей, знаходять місця імовірного збору людей. Це супермаркет, бібліотека, лікарня. Ці об'єкти останніми днями під щільною атакою ворога. Якщо раніше це були просто килимові укриття обстрілами міста, зараз обираються ось такі пункти, де ймовірніше за все можуть бути люди. Це черговий прояв тероризму, і так само ворог тисне на місцеве населення для того, щоб зупинити сили оборони. Це їх стала тактика. Але сили оборони це не зупиняє. Місцеві мешканці, дякуємо за розуміння і за те, що переходите в укриття. Будь ласка, бережіть себе, тому що дійсно обстановка напружена. Ми продовжуємо контрбатарейну боротьбу, обстрілюючи лівий берег щільним вогнем, вибиваємо ворога з тих позицій, на які він намагався повернутися. І успіхи певні є. За минулу добу більше півсотні окупантів знищено на нашій ділянці і не дозволено ворогу проведення ніяких ротацій і диверсійно-розвідувальних груп в районі островів. Знов мінус два човни у ворога і мінус міномет, яким вони працювали по Херсону. Угу. Щодо корабельного угруповання в Чорному морі, так бачимо, що воно якось збирається. Тобто можемо собі прогнозувати, до чого це зрештою призведе. Скільки зараз є ракетоносіїв і скількома ракетами вони споряджені? Корабельне угруповання ворог розгортає дійсно велике, багатокількісне. Зараз 15 одиниць в Чорному морі, одна традиційно в Азовському, там ситуація трошки інша, вони просто викривають надводну обстановку. В Чорному ж морі цілком імовірно, що готуються до провокацій і намагаються розсередити свій корабельний склад для того, щоб він не був в одному місці скупчений, типу пункту базування. Що стосується ракетоносіїв, зараз залишився один підводний човен на чергуванні. Це 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування, але нагадають, підводний човен – це підступна одиниця, як виявлення пусків з якої для протиповітряної оборони нашої ускладнено. Тому треба бути пильними і рівень ракетної загрози ми не зменшуємо, він високий. Пані Наталю, а з чим, от якою може бути причина виведення такої кількості кораблів у море? Тому що, наскільки я пам'ятаю із зведень, ну там 3, 5, 7, 15, як мені здається, це доволі багато. Вони не хочуть їх тримати в бухтах, в порту, тому що туди добрі безпілотники почали допливати. Чи, можливо, це спроба ще потужнішого блокування Чорного моря, аби торгівельні судна не змогли заходити? Цілком імовірно, що вони в рамках підготовки до таких провокацій, про які вони проголошували, що можливо в рамках загрози і тиску на цивільне судноплавство, оскільки вони посилили контроль проходження Керченської протоки також, і тому розсередили своє корабельне угруповання максимально в тому районі, який прилягає безпосередньо до Керченської протоки, для того, щоб і створювати ось ці самі райони огляду, які вони проголосили, для того, щоб тероризувати цивільне судноплавство опитуванням, додатковими заходами і, можливо, ось ті самі провокації під виглядом атаки третього прапору, як вони говорили. Угу. Ну і сьогодні вночі щось сталося в тимчасово окупованій Феодосії. Бачимо відео з вибухами, начебто російська ППО там працювала. Можливо, ви щось знаєте про цей випадок? Вітер попутний, насіння бавовни несе. Зрозуміло. Дякую вам величезно за те, що долучаєтеся. Це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.